До України нарешті повертається тепла та сонячна погода. Температура повітря 14 вересня впродовж дня становитиме плюс 17, плюс 22 градуси тепла. На південному заході, а саме на Одещині, у Чернівецькій області та частині Вінниччини стовпчики термометрів піднімуться до плюс 24 градусів. Прохолодніше буде на Сумщині, Чернігівщині та Харківщині. В цих областях очікується близько плюс 12, плюс 16 градусів тепла. Також пройдуть помірні опади у західних, північних, центральних та східних областях. У південній частині України опадів не передбачається. У Києві 14 вересня буде пасмурно, ймовірні дощі, а температура повітря складе плюс 18, плюс 20 градусів тепла.